Вітаю в ефірі телеканалу Миколаїв. Інформаційна служба новин в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. Бездіяльність районних чиновників щодо спалаху африканської чуми свини, боротьба з наркодилерами та кадрові перестановки – все це обговорили під час прес-конференції прокурора області Тараса Дунаса. Показник кишкової палички в Південному Бузі зашкалює. Міська влада просить утриматися від відпочинку на головній водній артерії міста. Не припиняйте грудне годування. Під таким гаслом для молодих мам провели акцію в містечку Каска. В районі проведення антитерористичної операції ситуація залишається неспокійною. Протягом доби російські окупаційні війська 42 рази відкривали вогонь по позиціях українських солдат. 21 на Донецькому та 19 на Маріупольському напрямках, 2 на Луганщині. На Донецькому напрямку противник вів мінометний та кулеметний вогонь по захисниках Авдіївки та Невельського. У Зайцевому та Нижньому Лозовому ворог застосував бойові машини піхоти, з яких зафіксовано 16 пострілів. По Опитному вогонь вівся з протитанкового ракетного комплексу. По позиціях у Луганському окупанти застосували БМП та вогонь з кулеметів великого калібру. На цій ділянці активізувався снайпер. На Маріупольському напрямку вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів та кулеметів супротивник вів по укріплених Збройних сил України у Водяному, де противником також було застосовано БМП. По позиціях наших захисників в населених пунктах Красногорівка, Тарамчук та Гранітне вівся гранатометний вогонь. У Новотроїцькому та Павлополі ворог застосував вогонь з мінометів. Поблизу Мар'їнки зафіксовано вогонь з зенітної установки. Неспокійно було у Луганському та Старогнатівці. В районі Мар'їнки та Широкиного активність проявили ворожі снайпери. Прокурор Миколаївської області Тарас Дунас, який трохи більше місяця перебуває на обійменій посаді, провів першу прес-конференцію для представників засобів масової інформації. Серед порушених питань – реакція правоохоронних органів на бездіяльність районних чиновників щодо спалаху африканської чуми свиней, гучне затримання молодиків-наркодилерів, кадрові ротації в системі. Спілкувались з прокурором і наші кореспонденти. На Миколаївщині спалах африканської чуми свини. Про те, що тварини були інфіковані саме цією хворобою, вже підтвердили фахівці Державного науково-дослідного інституту. Вони взяли проби свинячих тушок із масового захоронення під Новою Одесою. Майже місяць районні чиновники приховували цю інформацію. І лише зараз стало відомо про спалах. Правоохоронні органи в рамках чинного законодавства розглядають різні версії. Фактично цей скотомогильник знаходився біля річки, якої бере воду лікарня центральна. Тобто починаємо розкопувати, все копаємо глибше, значить, і виявляється, цей факт ніде не задокументований, а захоронення набагато давніші. І це наштовхує на думку на те, що укривали, просто укривали цей факт. Ще одного розголосу набула інформація, начебто трьох гастролерів-наркодилерів, яких напередодні затримали поліцейські, прокуратура відпустила. Молодики, мешканці Києва, Обухова та Одеси розповсюджували в обласному центрі листівки, де відкрито рекламували синтетичні наркотики. Цю ситуацію обласний прокурор коментує таким чином. За даним фактом призначено службове розслідування щодо дій слідчих і процесуальних прокурорів, пов'язаних з подіями, які мали місце 26 липня. На даний час триває службова перевірка. Але якщо вдатися так в суто юридичну сторону, ви повинні зрозуміти, що діюче кримінальне процесуальне законодавство передбачає повну самостійність слідчого і процесуального керівника при прийнятті процесуальних рішень. В цілому криміногенна обстановка на Миколаївщині є напруженою. За усіма напрямками спостерігається зростання злочинів. Більше на 60% зросло кількість скоєння майнових злочинів. Це крадіжки, грабежі, відкрите викрадення майна. Значить, є скоєння злочинів проти життя і здоров'я. Значний ріст дорожньо-транспортних пригод з смертельними наслідками. Значить, і при цьому всьому, що така ріст злочинності відбувається, розкривається лише кожен п'ятий злочин. Проінформував Тарас Дунас журналістів і про кадрові перестановки в обласній прокуратурі. Так, вже призначені 2 з 4 його заступників. Найближчим часом обіцяє повністю укомплектувати штат співробітників. Також впроваджується нова програма «Доброчесність прокурорів». На офіційному сайті відомства у відкритому доступі розміщені анкети силовиків, де кожен українець може дізнатися, як і чим живе той чи інший прокурор. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Кабмін може списати борги Миколаївського заводу імені 61 комунара за електроенергію перед публічним акціонерним товариством «Миколаївобленерго». Президент України Петро Порошенко підписав указ про заходи з розвитку оборонно-промислового комплексу України, яким увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України. В ньому йдеться і про Миколаївський завод імені 61 комунара. Указ опубліковано на сайті адміністрації президента. Забезпечити у подальшому постачання електроенергії на підприємства з метою забезпечення виконання ним державного оборонного замовлення з відновлення технічної готовності кораблів Військово-морських сил України та Державної прикордонної служби України, які залучаються до бойового чергування та участі у міжнародних заходах, зазначається в указі. Рішенням РНБО уряду доручено розглянути питання щодо списання заборгованості державного підприємства «Суднобудівний завод імені 61 комунара» за спожиту електроенергію та забезпечити у подальшому постачання електроенергії на підприємство. Віолетта Руцюнян, телевізійні новини Миколаївщини. У Березанському районі громадянин спіймав на гарячому серійну злодійку-гастролерку. Грабіжниця заарештована. Поліцейські проводять досудове розслідування. На території однієї з баз відпочинку селища Коблева через спеку сімейна пара відпочиваючих не зачинили двері до свого номеру, чим і скористалась зловмисниця, викравши два мобільних телефони та фотоапарат. Подружжя своєчасно прокинулось від сторонніх звуків і побачили незнайомку. Жінка намагалася втекти із награбованим, але 30-річний потерпілий її наздогнав та викликав поліцію. Слідчі оперативної групи було виїхано на місце події. Оглянуто місце події, затримано вказану особу, на яку вказав безпосередньо потерпілий. Доставлені до Березанського відділення поліції. З'ясувало, що 23-річна злодійка вже неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності. До речі, на час скоєння пограбування дівчина ще й перебувала на випробувальному терміні. Як з'ясувалось, зловмисниця не стала полишати свої лихі справи. Обравши для чергового промислу зону відпочинку в Миколаївській області, злодійка взялась до справи. Познайомилася, украла. Ну, в смислі познайомилася? Ну, знайомила. Ні, просто там прохожих людей. Два телефони і фотоапарат. Ну, у прохожих як? Тобто йшли мимо люди з сумкою? Ні, зайшла к ним в кімнату і украла. Під час проведення санкціонованого судом обшуку поліцейські знайшли за місцем перебування гастролерки і інші, ймовірно, викрадені у відпочиваючих речі. Тому причетність зловмисниці до скоєння аналогічних злочинів встановлюватиме слідство. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Результати останнього забору води в річці Південний Буг шокували. Міськвиконком своїм рішенням не рекомендує купатися в місцевих водоймах, бо показник кишкової палички перевищує норму в рази. З початку курортного сезону епідеміологи кожен тиждень проводять лабораторні дослідження річної води. Результати останнього відбору показали, що рівень кишкової палички у річці Південний Буг перевищує норму майже у 30 разів. Наразі офіційно усі пляжі міста закриті. Ні, вони закриті по бумагам. Ми ставимо підписуючі таблички, а люди вже кожен залежить від чоловіка. Так що офіційно ми закрити не можемо пляж. Все, ну, все залежить від людей, від самосознання. Жарко на вулиці, люди купаються. Прохладно не купаються. Мы жили еще неделю назад от своих коллег с бывшей санстанции, что у нас пляжи закрыты. Сейчас удостоверились, вот написано, купаться запрещено, мы не купаемся, просто загораем. Але бажаючи перевірити свій організм на міцність, все ж таки є. На запитання відпочивальники, чи чули вони про заборону купання і небезпеку для їхнього здоров'я, відповідають неохоче. Ну, там об'явлення є, що купатися не можна. Перший раз вирішив спробувати на цьому пляжі. А вы слышали о том, что пляжи закрыты? Нет. Эти? Все в Николаеве. Не, не слышал. Ну как, да, да все купаются, так чего приходят сюда, чтобы облокотиться, потом загорать маленько. Не слышали. Как вам вода? Хорошая вода. А вы слышали, что пляжи закрыты? Нет, я сегодня первый раз. Зараження збудником кишкових хвороб за своїми симптомами може нагадувати дезентерію або холеру. Найбільш сприйнятливі до захворювання є діти раннього віку, літні й ослаблені люди. Санепідемстанція закликає миколаївців не випробовувати долю та утриматися від небезпечних водних процедур, адже випадковий ковток річної води може коштувати тривалого лікування. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Рятувальники Миколаївського гарнізону підбили підсумки роботи за липень. Захід був розподілений на дві частини. Спочатку в актовому залі головного управління ДСНС України в Миколаївській області відбулася семінарна рада з інспекторським складом гарнізону. Розпочали з боротьби з корупцією. Питання роз'ясняли працівники СБУ. Основною нашою роботою є предупреждення корупції. Не стоїть сама ціль кого-то ловити, кого-то наказувати, но, к сожалению, имеют место факти, когда люди получають неправомірну виплату. Поки Служба безпеки радила, рятувальники звітували, як вони самі борються з проявами корупції. А далі перейшли до профільних питань. Друга частина семінару була практичною. Було продемонстровано роботу автопідіймача пожежного гідравлічного з практичним застосуванням пожежного лафетного ствола, яку на замовлення рятувальників виготовили на «Зарімаш-проєкті». Наступний етап проходив на державному підприємстві «Укрхімтрансаміак», де співробітникам головного управління було доведено основні характеристики хімічно-небезпечного об'єкта, ознайомлено з організацією цивільного захисту та продемонстровано захисну споруду для укриття працюючого персоналу. Представлено новітній аварійно-рятувальний автомобіль. А по завершенні відпрацювання усіх питань перейшли до основної частини наради підбиття підсумків роботи за липень 2016 року. Були розставлені пріоритетні напрямки роботи, поставлені завдання, визначені проблеми та шляхи їх вирішення. Колективи установ та підприємств Миколаєва після конкурсів на посади директорів зустрічаються зі своїми новими керівниками. В Ангульському районі працівники житлово-комунального підприємства «Південь» побачили не тільки нового директора, а й нового голову району. ЖКП «Південь» – одне з найбільших подібних підприємств Інгульського району. Обслуговує понад 360 будинків. Проте через борги абонентів 2 мільйони гривень та залучення до виконання робіт підрядників опинилось в не найкращому становищі. Тому з новим керівництвом пов'язані надії на виведення підприємства з кризи. Нещодавно призначений директор вже ознайомив з нововведеннями. Програма – єдина диспетчерська служба, куди будуть ходити повністю всі услуги, то есть в данной службе будут задействованы, значит, онлайн-сервисы, при которых, значит, наши абоненты, наши клиенты смогут давать заявки, смотреть, в каком состоянии находится их заявка, то есть подавать на справки. Значит, причем можно будет на данном сервисе посмотреть, когда проводились ремонты. Ще одна причина – змінювати способи роботи з населенням, реформування житлово-комунального господарства. Зокрема, створюється об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Нове керівництво вже розробило план співпраці з ОСББ. На сьогоднішній день в середньому кожен місяць виходить по 5-7 домів в Інгульському районі в ОСМД. Ми зустрічаємося з руководителями даних організацій, проводимо профілактичні бесіди, особливо це, як воно касається, по должникам, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що те должники, которые не платили нам, они также будут не платить в СМД. Мы проводим активные встречи, даем свои рекомендации. Новий голова Інгульського району прийшов на зустріч з трудовим колективом не випадково. Одне з завдань нової влади – благоустрій міста. Я считаю, что в Інгульському районі дуже сильна база і інституціональна, і кадровый потенциал очень хороший, поэтому здесь инновационные проекты найдут должную поддержку и должное развитие. Это в первую очередь поддержание порядка, наведение чистоты на улице, регулярный вывоз мусора, то есть обязательное придерживание правил благоустройства. Комунальники готові працювати по-новому. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Міністерство культури України дало висновок, що пам'ятник загиблим міліціонерам у Миколаєві, навколо якого точилися дискусії, не підлягає демонтажу. Про це повідомили в прес-службі обласного управління поліції.
Головне управління Нацполіції в Миколаївській області направило звернення до Мінкульту щодо збереження пам'ятного знаку працівника міліції, котрий розташований на розі проспекту Центрального та вулиці Садової. За рішенням комісії, зазначений знак визнали пам'яткою культурної спадщини місцевого значення. На зазначений пам'ятний знак працівника міліції поширюється правовий статус пам'ятки культурної спадщини. Його демонтаж є порушенням статті 22 Закону України про охорону культурної спадщини та статті 298 Карного кодексу України, незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини, йдеться у повідомленні. Таким чином, монумент не підлягає знесенню за законом про декомунізацію. Нагадаємо, що в Миколаєві спершу громадські активісти вимагали демонтувати монумент загиблим міліціонерам, називаючи його чекістським. Тодішній голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Єрюко видав розпорядження про знесення пам'ятників за декомунізацію, під яке підпав і монумент на перетині Садової проспекта Центрального. Проти такого рішення виступив мер, а також правоохоронці. Відділ культурної спадщини не пропускав демонтаж міліціонера. Врешті-решт крапку в цій історії поставив Мінкульт. Наталія Якобсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. В дитячому містечку Казка представники обласного управління охорони здоров'я та громадської організації «Молочні ріки» провели акцію на підтримку грудного вигодовування. Спеціалісти розповіли майбутнім мамам та жінкам з маленькими дітками про користь природнього годування. З 1 по 7 серпня в усіх країнах світу триває тиждень підтримки та популяризації грудного вигодовування дітей. Подібні акції представники облздраву та громадських організацій проводять разом вперше. Адже і ті, і інші переслідують одну мету – привернути увагу громадськості до пріоритетів такого виду вигодовування та активізувати медиків, пропагувати майбутнім мамам та жінкам з дітьми годувати груддю. Якщо ми говоримо про зберігання здоров'я матері, то це, можна говорити, і психоемоціональна зв'язь, це профілактика онкопатології молочної желези і онкопатології полової сфери, і грудне вскармлювання – це, звичайно, спосіб не забеременіти. Імунітет дитини. Із грудного молока дитина отримує антитіла, і це формує його імунітет. До того времени, как он получит прививки, чем-то переболеет. Меньше энергии ребенок тратит на переваривание пищи, больше у него остается для роста, развития, познания мира. В эмоциональном плане способствует привязанности, созданию здоровой привязанности между ребенком и мамой, то есть между ребенком и миром в сущности. Катерина с чоловіком стали батьками 2 місяці тому. Маленьку донечку Ніку жінка одразу почала годувати груддю. Для подружжя це була принципова позиція. Ми цим інтересувалися до родів. Прежде всего, ми ходили на підготовку. Подготовительные курсы, где нам рассказывали все это, и мы поставили для себя цель, что как можно дольше будем кормить нашего ребенка грудным молоком. Для меня, прежде всего, это иммунитет моего ребенка и его эмоциональное состояние. Поэтому я здоровью забочусь о здоровье своего ребенка, надеюсь, что с этим у него будет все нормально. Про акцію дізналась випадково, та попри вже достатньо великий багаж знань, все одно разом з чоловіком завітала на захід. Це дуже полезно, і прежде всего, ті, хто планує завести дитину, я вважаю, що потрібно підготуватися до цього і читати як можна більше літератури, щоб прежде всего підготувати себе до цього відповідальному процесу. Для більш старших дітей аніматори провели конкурс малюнків на асфальті «Мама і я», а дорослих запросили на консультацію з грудного вигодовування та міні-вікторину. Я вважаю, що ці акції вкрай необхідні зараз в наш такий вік, коли дуже багато замінників, коли дуже багато неякісних харчів. Я вважаю, що мама – це найкраща молочна суміш для діток. На завершення заходу всі учасники акції отримали корисні подарунки від організаторів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сезон відпусток ще триває. Та вже відчуваються періодичні перепади температур. То денна спека, то нічна прохолода. Тож якою буде погода до кінця серпня? Чи чекати дощів? І якщо так, чи не зіпсують вони нам святкування ювілейного Дня Незалежності? Дізнавалися наші кореспонденти. Як зазначають синоптики, серпень – місяць доволі нестабільний в температурному плані. Тому не дивно, що і зараз в нас відчутні перепади температури. Такі коливання між теплом та холодом будуть відбуватися приблизно до середини серпня. На жаль, дощів ми очікуємо вдвічі менше норми. І вони десь в середині місяця випадуть, але погоду не зроблять.
Натомість температурний фон зараз коливатиметься, потім до кінця місяця вже десь буде перехід на таку більш передосінній стан погоди. Як стверджує пан Роман, сильної спеки вже не намічається. Окрім цих вихідних, в цю суботу та неділю синоптик прогнозує близько плюс 37 градусів за Цельсієм. Щодо атмосферного тиску, то впродовж серпня коливання будуть несуттєвими і маловідчутними. Те саме і з вітром. До середини місяця помірний вітер різних напрямків, відповідно, з окремими посиленнями вітру, які не мають спричинити якісь тотальні збитки або утруднення життєдіяльності. Хоча, як я вже казав, окремі пориви вітру вони можуть мати місце локально. За даними Миколаївського гідромедцентру, абсолютний максимум температури в серпні місяці і, до речі, літній максимум за всі роки, був у 1998 році – 40,1 градусів за Цельсієм. А найхолодніша серпнева ніч була у далекому 1967 році – плюс 8 градусів. До речі, цей мінімум повторився ще кілька років поспіль. В цьому році таких різких перепадів температури не намічається. Бачите, ми 8 числа очікуємо зниження температури, буквально на один день. Потім вона піде вгору. Потім після 13-го, ближче до 15-го числа температура знову буде падати, тому що прийде свіжа повітряна маса, якісь дощі більш ймовірні. І якби таких уже 35 не буде, але 30 градусів до 20-го числа приблизно у нас буде температурний фон. За даними гідромедцентру, попри коливання, температура води вздовж всього Північного Причорномор'я складає плюс 25, плюс 27. Тому сезон відпусток продовжується. І погода не зіпсує вам гарного настрою. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Три тони піротехніки, 109 прожекторів, 300 професійних танцорів і стилістів та 6 тисяч танцюристів-волонтерів, 2 тисячі світлових пістолетів і це лише частина людей та знарядь, котрі будуть задіяні під час церемонії відкриття 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Бюджет дійства складає 21 мільйон доларів США. Церемонія на стадіоні Маракана розпочнеться у 2-й годині за київським часом в ніч на суботу, 6 серпня. В Україні транслюватиметься видовище «Перший національний телеканал». Відбуватимуться змагання на 33 майданчиках у 4 районах міста. Загалом участь в Олімпіаді візьмуть близько 10,5 тисяч спортсменів з 207 країн світу. Протягом 17 днів вони виборюватимуть перемогу в 306 змаганнях з 42 видів спорту. До речі, цього року до Олімпійських ігор повертаються регбі та гольф. На змагання продано 7,5 мільйонів квитків вартістю від 40 до 3 тисяч доларів. Україну в Ріо-де-Жанейро представлятимуть 206 спортсменів у 27 видах. Миколаївців – семеро. І вони виступлять у змаганнях з фехтування – Шабля, Ольга Харлан, в стрибках у воду – Олена Федорова та Ілля Кваша, легкої атлетики – стрибки у висоту – Оксана Окунева, велоспорту – шосе – Андрій Гривко, академічної греблі – Олена Буряк, вітрильного спорту – клас 470 – Павло Мацуєв. На миколаївських інтернет-сайтах поширено розклад виступів наших атлетів. Вболіватимемо разом. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І початок Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро не обійшовся без курйозів. Організаторам змагань довелося зрізати замок, щоб потрапити на стадіон, де сьогодні вночі відбудеться церемонія відкриття Олімпіади. Інцидент із замком на воротах вдалося зняти на камеру репортеру BBC Юлії Карнейро. Відповідне відео вона виклала в мережу інтернет. Організаторам ігор 2016 довелося вдатися до допомоги фахівців, щоб отримати доступ до Олімпійського стадіону. Ключі від замку, який замикав ворота до арени, загубили, тому його довелося зрізати. Представники космічної обсерваторії СОХО зафіксували вражаючий момент, як Сонце знищило комету, яка до нього наближалася. Про це повідомляється на сайті НАСА. Європейське космічне агентство і НАСА зафіксували наближення небесного тіла до Сонця. Об'єкт спостерігали з 1 серпня, і вже 3-го воно долетіло до нашої зірки. З того моменту і до самого зіткнення камери стежили за кометою і змогли зняти на відео момент зіткнення і загибелі комети.
Швидкість її руху становила приблизно 480 км на секунду. Як стверджують дослідники космосу, зіткнення не було. Поступово наближаючись до Сонця, вона була схильна до сильного випромінювання, тому воно розпалося і випарувалося. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення робочого дня. На все добре!